Вітаємо, шановні друзі. Вітаємо всіх, хто зараз присутні в прес-центрі на Кипіло. Вітаємо всіх, хто буде дивитися цю трансляцію. Вітаємо всіх, хто сьогодні з нами. Осінь хороша така пора. Пора, коли не тільки збирають врожаї, але й збирають врожаї Українського культурного фонду. Це такий жарт, який насправді не є жартом. І, власне кажучи, сьогодні ми будемо говорити про проєкт, який був підтримати цією інституцією. Проєкт важливий. А головне, мені особисто дуже приємний цей проект, тому що він стосується постаті. Яка подобається абсолютно усім, я звичайно не робив якогось такого дослідження соціологічного, але от абсолютно різним людям від хіпстерів до академічних колів і від акторів до тих людей, які працюють руками. Ми будемо говорити про Григорія Савича Сковороду, і так сталося, що у нас уже нещодавно був ювілей від дати народження. Сьогодні ми будемо говорити про проєкт, який присвячений даті від його смерті: 230 років від смерті нашого видатного. Ну, земляка будемо його так називати, так чи інакше. Він є нашим земляком Григорій Савич. І сьогодні ми будемо представляти вам книгу, яка має назву Сковородинівський путівник українськими маєтками. Зробив цю роботу і, скажімо так, флагманом цього проекту виступив. Андрій Федорович Парамонов, який зараз поруч зі мною, і я радий, що він прийшов для того, щоб презентувати цю книжку, а вона навіть не просто книжка. Чому не просто? Ми про це обов'язково теж поговоримо сьогодні. Отже, пане Андрію, перше питання, яке хочеться вам поставити, це, власне кажучи, навіть не стільки про книжку, скільки про самого Григорія Савича. Я розумію, що воно може зараз затягнутися одразу так годину на чотири. Але все ж таки, якщо коротко, для вас особисто така постать, це що? Ну, На сьогоднішній день Григорія Савичська врада це людина, яка. Мене тримає, підтримує, мабуть, йому там десь на дебесах подобається те, що я роблю, тому що я вам скажу так: кожна нова книга, ти я тільки презентував, а вона вже застаріла, тому що весь час нові якісь джерела інформації, якісь нові цікаві подробиці. З його е, життя вони з'являються ніби саме по собі. Тобто я вже е, залишив слідкування, як це відбувається. Да? Но, е, весь час е, щось нове, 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 нове. нове. І е, я думаю, що найближчими роками е, цих відкриттів ще буде дуже багато, не тільки у мене, е, тому що відкриваються архіви. Сьогодні можна працювати вже там з історичним архівом. Державним центральним, який в Києві знаходиться, не виходячи з дому. А там велика кількість документів XVIII століття. І ну от нещодавно, скажімо там, мій знайомий просто випадково там працював з фондом Харківської полкової канцелярії, знайшов за 1743 рік згадку е про Сковороду. Там просто були не тільки да, і з території Гетьманщини люди, які були в капелі. В Петербурзі, але за походженням з України. Ну от, Хоча цей документ відомий, звісно, він публікувався раніше, але вживу його люди не бачили. От Сьогодні так так потрошку, так, це відомий документ, а скільки невідомих. Угу. Так що Скаворода це людина, яка мене от просто тягне вверх і, можливо, йому хочеться, щоб нарешті все ж таки в Харківській області. Позбулись міфів, які накопичувалися в радянські часи. Ну, це дуже важливе питання, саме для того, щоб ми відкривали для себе сковороду. По-перше, в принципі, відкривали, а по-друге, відкривали його тим, яким він був, яким він був, яким він був насправді, що дуже важливо. Ну, отже, книга Сковородинівський путівник українськими маєтками. Давайте спочатку. Ну, я комплімент хочу зробити, що як завжди, дуже приємно роби, тримати її в руках. Хороша книга. З ілюстраціями, з фотографіями, з мапами, з багатьма-багатьма такими документами. Зрештою, можна заліпнути так, якщо немає справ, можна з нею провести дуже багато часу. Я би хотів, щоб ви трошки розказали про структуру самої книжки. Ми бачимо, що це путівник. Тобто це по суті такий собі гід. Правильно я розумію? Головна ідея була в чому? А, описати два маєтки а, головних для Григорія Савича Скавороди наприкінці його життя. Це Іванівка, яка сьогодні має назву Скавородинівка і де він похований а також Кадниця. Ці два маєтки вони між собою пов'язані. І а, я вважаю, що тут вперше більш-менш вдала а, представлена історична. Історичний опис цих маєтків, і, до речі, вперше описи саме цих маєтків, коли там бував сковорода. вплоть до того, які будинки стояли у поміщиків тих часів, і в яких міг би перебувати і сам сковорода. Це перше. По-друге, Дуже важливий момент це особистості, які пов'язані з маєтком Іванівка сковородинівка Тому що незважаючи на часи, коли б це не було в дореволюційні, там, от, часи, то, звісно, що люди, які проживали в цьому маєтку або які володіли їм, вони так чи інакше. Були пов'язані із Сковородою, тому що вони знали, що там є його могила. ну, В першу чергу, це Андрій Іванович Ковалевський, біографії, якого до цієї книги взагалі не існувало. Були всілякі гадості, які писали в радянські часи про нього, але про його життєвий шлях, про його походження. Про, про конкретно гілку роду, з якою він походить, ну і чому він став власником цього маєтку, від кого йому це дісталось. От. Ну і про інші маєтки його на території Харківської області, які в нього були, в тому числі і в Харкові. Е, наголошую, це вперше біографія цієї людини. А так чи інакше, він спілкувався зі сковородою останнім. Другий момент це Варвара Яківна Каразіна. Теж ну, я сподівався, що вперше вийде стаття в одному збірнику «Альманаху», присвяченому історії Слобідчини, Але все ж таки ця книга виходить першою. І тут, значить, біографія Варвара Яківни теж публікується вперше. Тобто в якісь... Деталі з родини, теж гілка роду Ковалевських, з якого вона походить, ну і як їй дісталось цей маєток. Власне, той момент, чому саме Іванівка стала якби, головним маєтком родини Ковалевських. Ну, я маю на увазі Андрія Іванович і Варвара Яківна. От. Ну і це для мене важливо тим, що я. Постійно про це говорю, що є не тільки могила Скавороди, що поруч поховані Андрій Іванович і Варвара Яківна. Варвара Яківна це мати засновника Харківського університету Василя Назаровича Карасіна. Так, будь ласка, кладемо квіти Сковороді, треба класти квіти поруч і, і їй. Хоча Ніякого знаку немає. Це я вважаю, що прикра помилка, яку е скоро буде виправлено. Е ну, а крім них це, е них це ще інші власники маєтку, про яких часто забували. Е скажімо, той же Кузьма Микитович Кузін е або е е е Зінаїда Желінська, е яка встановила на могилі е в е мармурове е надгробі. Потім останнім власником був Олександр Крінер. Це теж цікава особистість, і біографії цих людей також є. Ну і третій розділ книги це власне маршрути, які я займався розробкою цих маршрутів давно. Це ще, мабуть, у років 5. Потім якось була перерва. У 2023 році це знову треба було якось для себе проробити. А от вже в даній книзі вони виходять. Ну, Хоча не, не всі такі, як я бачив, я жадав би більше, ну, то таке. Головним чинником цих екскурсійних маршрутів служить те, що вони розпочинаються саме з Іванівки, з маєтку Андрія Івановича і Варвара Яківна Ковалевських і як би, просуваються або по маєткам, які були поруч, або стежкою з до Кадниці, оскільки в Іванівці не було на той час. Церкви і Сковороді, хоч раз на неділю треба було все ж таки бути на службі, як годиться для людини XVIII століття. Ну, і Є, є там ботанічні екскурсії, от, або якісь там цікаві подробиці, де теж мог би він був бувати. От. Все залежить від якби, наявності. Транспорту. Хоча я думаю, що настану часи Калавсько-Родинівський буде такий туристичний хаб, де можна буде взяти і квадроцикли, і велосипеди, або там для кінних прогулок вибрати якісь там коней для маленької групи чи для великої. От, я вважаю, що це майбутнє. Звісно, що можливо в чомусь ці екскурсійні маршрути не допрацьовані до так скажімо, там ідеального завершення. Щоб треба було все ж таки пройти ще раз їх сьогодні, а не там 5 років чи 10 років тому, і якось підтвердити якісь свої там враження да, сучасним баченням. Але ми знаємо, що сьогодні йде війна, і це доволі складно, тим більше це територія примикає до... Зона прикордонної. І такі, можливо, дії визовуть у прикордонників теж інтерес да, тих людей, які там щось шукають, ходять, які да, Ну от, Тобто три якби, головних моменти, які відображені в книзі. Два основних маєтки пензлі з Біографії людей, які пов'язані з метками Іванівка, ну і екскурсії. Хоча можна було б додати і також різних власників маєтку в Кадниці, але все ж таки Іванівка головна, оскільки саме вона більше пов'язана зі Сковородою. Я от зараз її листаю цю книжку. Ще раз хочу сказати, що вона дійсно гарно видана. І ось відкрив на весь розворот, бачу тут ставок панські штани знаменитий. І я собі подумав, що насправді це не тільки гід, який треба брати з собою і ходити цими маршрутами туристичними, але маючи цю книжку, можна собі таку, якби віртуальну екскурсію також влаштувати бо є і фотографії, є і інформації багато, тобто можна. Здійснити мандрівку, не виходячи з свого улюбленого крісла? Ну, дійсно, для цього воно і робиться, щоб людина могла по своїм можливостям. Хтось не може там подорожувати, да, за станом здоров'я, але йому цікаво побачити. Як же це виглядає? Ну, до речі, навкруги панських штанів це могла би бути просто окрема екскурсія. А обійти цей пруд чи став, і вже можна накопичити якісь свої цікаві там моменти. Тим більше, там кожного разу, якщо ти ходиш по тих хащах, можна щось цікавенького знайти. Чого ви маєте на увазі? Як в артефакти або Клас. якісь цікаві рослини? От я скажу, кажу, що в одну з таких подорожей випадково я знайшов рослину Петров Хрест. Я знав про її існування, але ніколи не бачив, як вона квітне. А вона квітне, щоб ви розуміли, один раз на декілька років. Листів немає. Тобто ти бачиш якусь квітку, яка схожа там, може, там, на якусь там, тварину, да, незрозумілу, і ти е, спочатку пугаєшся, тому що ну, що ж це за таке задивовижя, а потім дізнаєшся, що це, це той самий Петров Хрест. І, до речі, це ж паразит, рослина, яка корені пускає по коренях дерев. Угу. Він так просто ж не росте, ну е і скільки з ним пов'язано міфів і легенд, тобто вже ця знахідка одна е ну, для мене була дуже е цікавою. Можливо, хтось каже, та я б бачив того Петрова Христа. <гум> ну, це добре, що хтось бачить більше. Але я б побачив його вперше. Хоча е за освітою агроном і вивчав рослини. і е е е е але от таку квітку побачив вперше. Так що я думаю, що і, і не тільки це, тим більше там можна пошукати і залишки винокурні Ковалевських, яка там теж в хащах притаїлася і чомусь туди немає офіційних екскурсій. От. Або от ви зараз відкрили сторінку там, де реконструкція історична маєтку в Іванівці зі справжнім будинком Андрія Івановича Ковалевського, який. До речі, стоїть сьогодні непритаманне, його навіть сучасно, на сучасному сайті музею він не відображений ніяк. Ну, Його або не існує, або його підписують там будинок управляючого. Хоча там підвали 18 століття, як на машині часу, переносишся в той самий час, коли там бував сковорода. Клас, це насправді дуже цікаві всі факти. Дійсно, я думаю, що книжка в цьому дуже допомагає нам в цій інформації, в тому, щоб ми відкривали цю історію, і, і, і найцікавіше, як воно було насправді, тому що знаючи вашу доточність, я розумію, що це не припущення, що ось так був виглядав маєток Ковалевський. А це власне ось так він і виглядав. Ну, це є деякі моменти, які додав там автор цього малюнку. Але це дрібні деталі. Ну, скажімо, дуже забагато, на мій погляд, вітряків. Просто їх так багато просто не могло бути. А так, ну, в інших претензій в мене немає. Ну так, да, п'ять вітряків. Тим більше, що у власника було три. В водяних млини навіщо ж вітряки, оскільки водяний млин він економічніший і більше дає змогу виробляти, і можна розмістити там сукнавальню або там і ступи з толчіями, тобто робити крупи, Там все можливість водяна водяний млин дає. Пане Андрію, розкажіть, будь ласка, як ви працювали над цій, саме от процес роботи над цією книжкою? І я знаю, що вона забрала достатньо багато часу. Я працював над цією книжкою зі злістю. Пояснюю чому. По-перше, після виходу ну, якби для мене головної книги Дорогами Скавороди, я почув від різних людей, як відгукуються деякі люди, які займаються вивченням або біографії, або творчості скавороди, я не знаю. Що там не так, що не те, що я все це вигадав і таке інше. Тому у мене був розроблений план, як поступово і далі наступати їм на п'ятки, щоб вони просто не подумали, що це була випадковість, що це була якась якась там, так, дрібничка. Тому була книга. Цього року і виставка про Харків Скавради. Далі, от за планом, це в маєтки Іванівка і Кадниця. Далі у мене за планом книга про рід Ковалевських і про рід Коваленських, це той, хто перший біограф Михайло Іванович і його родину. Ну, і виявилось, що, що треба. Ну, просто негайно треба робити, е, таку тему піднімати з каворода художник. І uh -huh. е, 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 я просто дивуюсь, що е, ті, хто повинен би це знати, і про це розповідати, і представляти на своїх там, стендах в музеї, вони цього не робили. І е, е, в, в, тому е, треба знищити. Все, що було а, якби, напрацьовано в лапках за роки радянської влади з 1972 року, коли був ювілей 250 років. А щоб це знищити, треба вбивати їх просто фактологічним матеріалом. І а, я розумію, що, скажімо, ми не можемо. Знайти багато якихось документів, яких описувало, що от Григорій Савич там такий молодець. От він тут от сидів, там, от він тут він пішов, от він тут зустрівся, про те, про те, розмовляв. А тут він щось там запропонував. Так не вийде, тому що ну, таких просто джерел не буде. Але все працює сьогодні навкруги сковороди. Вже є така ідея. Зробити окреме видання, яке буде присвячено саме багатьом його друзям, приятелям, учням. От, через них ми пізнаємо Скавороду і ті маршрути, і дороги, по яким він ходив. Ну, от Приблизно так це працює. Ну, а, там, скажімо, як знахідки нові з'являється, то це взагалі просто якісь даже випадковості. От, скажімо, ти е, в, треба було сюди для книги е, Останні лист сковороди» знайти, щоб його опублікувати. Е, спілкуєшся з е, зам, замісником директору музею архіва. Да? Е, поговорили, е, в, його не полишає розмова. Я почув якийсь цікавий контент. Поспілкувавшись з директором нашого харківського літературного музею, він поглибжується. Ольга Іванівна Різниченко додає своїх краплинок, і ти бачиш, що от він і вже й новий проєкт. І ти вже хоп, тільки, тільки в книгу ти нічого не поставиш, вже нічого не напишеш, а тобі вже. Як мінімум дві сторінки нових цікавих подробиць, які ти розумієш, що ну вже нікуди діватися, треба рухатись далі. Тим більше, якщо в дорогах Скаваради я працював на те, щоб там багато припущень було, про яких ти, скажімо, не міг знати достатемно, але ти це якби проговорював. А тут виявляється, що так і дійсно. Воно підтверджується, скажімо, от про євграфа Мічникова. Я ж тільки запропонував, що він мав би бути в Новомлинську, мав би бачити цього євграфа і навчати його, тому що це поруч там із гусинкою, де він безліч разів бував. І ти бачиш, що от твір сковороди, а в ньому малюнки євграфа Мічнікова. Ну, от воно само по собі все йде, йде, йде. І значить, Григорій Савіч на моєму боці, і ми обов'язково переможемо. от і якщо будуть розроблятися нова концепція в музеї в Сковородинівці, вони будуть вимушені враховувати нові дослідження. Ну дай Бог, щоб так і було взагалі, мені здається, що дуже важлива історія з енергійним якимось рухом навколо цієї постаті, тому що він дійсно має прояв. Мені дуже можливо зараз при всі, при всьому тому, що відбувається, при страшній війні, яка є. Але оцей момент, що люди намагаються відкрити. Для себе Україну відкрити для себе якісь постаті а тут в Харкові тим паче. І, звичайно, дуже симпатична постать Григорія Савича для того, щоб його відкрити з дуже різних боків, бо люди приходять до нього з несподіваних е штук. Хтось вино любить і розуміє, а і дійшов через цю стежку до скороди. Е хтось в серйозі займається філософією, йому це е цікаво. Ну І так далі. Хтось вірші читає. І от Добре, що у нас є, наприклад, уже новий переклад і обіцяю, що дуже скоро вийде. Артбук з перекладом на сучасну українську мову саду божественних писень, що зробив Сергій Жадан, це все дуже цікаво, і люди дуже по різному до нього будуть приходити. Це мені здається, що це головне. А я би ще про саме маршрути Би ще трохи поговорив би тому, що, по перше, окрім того, що є книжка, є QR-код. І за цим QR-кодом можна перейти саме на мапи, на маршрути, на інформацію про ці маршрути. Я вже спробував, воно все дійсно працює. Тобто не просто QR-код намальований, а він працюючий. Тому розкажіть, будь ласка, про ці маршрути, можливо, по пару слов про кожен з них, їх тут достатньо, але все одно це цікаво, бо я ж кажу, що. Власне кажучи, це можна потім брати і ну, отак собі такий влаштувати флешмоб і пройти всіма маршрутами. Тут є веломаршрути, є кінна екскурсія. Розкажіть про них, будь ласка. Ну, мені більше до вподоби все ж таки маршрут піший між Сковородинівкою і Кадницею. Це оце стежка сковороди, так? так? Так, оскільки е, я люблю, е, як ґрунтознавець, там у якомусь там минулому часі е, ходити більше пішки, е, мені це подобається. І просто коли ходиш пішки, ти можеш побачити значно більше. Єдине, що я хочу зауважити, що е, ну, якось. Неодноразово мене запитували раніше: от ти там щось там розробляєш, цим будуть користуватися, таке інше. Ну я розумію, що все одно треба не просто мати там ці тексти, да, і цей маршрут. Треба все ж таки розуміти і бажати відкрити щось нове. Для людини, яка буде це проходити, і якби це повинно бути десь від душі там. Ну і плюс великі знання і рослинного світу, і тваринного світу, і якоїсь там історії. От. І стежка сковороди, вона проходить, там можна вибрати два чи три варіанти, або там весь час змінювати, в залежності від того часу, коли це відбувається, тобто це весна чи літо чи осінь. Тобто вибирати можна різні якісь варіації, удосконалювати весь час. Ну, друга, яка мені більше подобається, це дика природа муравського шляху. Ну теж розумієте, все ж таки, чому на муравському шляхі інша вода, інша якась природа, тиша, неймовірна. По-іншому ростуть там дерева, відгукуються. Да? І це такий елемент, якби муравський шлях, який власне, і привів, туди скажімо, вона там сподобалась кавородійця Іванівка, тому що вона прямо в центрі цього муравського шляху. І я розумію, що роз'єднати з ковородою муравський шлях в цьому випадку дуже буде складно. А вже через закохані сковороди до цієї Іванівки він показує власникам маєтку, що це і повинно бути осередком, де виховувати їх там дітей да, майбутніх власників. Ну, все ж таки, знову це маршрут, який дуже цікавий в різні пори року. Тому що можна е, наб, наблюдати там ефемери ранньої весною. Для цього і ходити не треба далеко, просто можна вийти до того ж там лісу біля панських штанів, там і віднайти все, що е, там в, можна показати людям, які там приїхали з міста от, і вживу це не бачили. Але е, я зосереджуюся на тому, що все ж таки екскурсовод повинен бути. Провідником до любові, до природи це повинна якийсь інструктаж, щоб люди там не топтали лишній раз там травичку, там чи не рвали там з дерев листя. Щоб це все таки повинно бути вже в такому сучасному європейському е, в, би, вигляді, а не так, як ми були в радянські часи, пам'ятаю, привезли нас в лісами, побіжали там, десь розсипались. От, е, і там то квіти рвемо, листя рвемо, те збираємо, це топчемо, костер палимо. Ну, Вже пройшли ті часи. Треба все ж таки поважніше відноситись до природи. І саме це. Якби повинна бути під час цих екскурсій, наголошуватись і виховувати містян здебільшого до вставлення до цього природи. А ну, я ви... би я зараз перепрошую, хочу перебити на секундочку. Буквально бо дика природа муравського шляху і екскурсовод має бути не тільки екологічним, він має бути ще трошки поетом, називаючи ось що. Написано, і це просто поезія якась. У напрямку на село Велика Рогозянка можна побачити: дурман звичайний, Йосип Лікарський, Собаче Миле лікарське, буркун лікарський, Донник, Валияно лікарську, дягі лікарський, материнку, звичайно, чебрець, повзучий, богородицька трава, Звіробій, звичайно, Чистотіл звичайно, буквиця, лікарська, цмин. Чи пісковий чи пісковий, оман високий, дивину, звичайну, і череду. Просто поезія неймовірна, в самих назвах цієї всіх. наших... наших ну, раз. я теж мене дід виховував <с <с в тому, що ми збирали лікарські рослини. Майже все літо, коли я був шкільником. Школьником, ми ходили за лікарськими рослинами, їздили на вело от або пішки там. І збирали, у нас були там якісь там плантації навкруги нашого села. Тому, звісно, коли ти попадаєш в нову для себе місцевість, то ти їх примічаєш, де що можна побачити. Мені там багато таких речей, які от сподобалось. Я шукав ковиль. Ну, не побачив жодного разу, хоча він. Ну, хоч там десь Має залишитись, бути. тому що ну як же Муравський шлях без кавильних стипав, там, Хоча це вже лісостепна зона, не тим не менш. Все ж таки, можливо, про кі кінні екскурсії. Не знаю, коли станеться так, що це можливо буде здійснити, але ну коні, якусь слабкість я маю до них. і тому... Ну Це теж Муравський ви... шлях без коней, ну це. В... Звісно, трішки не, не було б, на вірним, щоб його не було. Я, до речі, кіни маршрути, здебільшого, є ж плани зробити приватний музей саме в Кадниці. І, і там вже як цих кінних екскурсій більш цікаві, ніж тут зі Скавородині, які можливі. Тому я їх якби не включав до цього. Ну, все одно. Розумієте, ви в серці Муравського шляху, по ньому просувались татарські загони на Москву, запорожці, які грабували Слобожан, Або там якісь розбійнички, шайки, які вже там не зважали там ні на кого, там, хто там слабажани, запорожця не важливо, головне пограбувати. Да? І, звісно, що це відбувалося на конях. Так що э, цей момент дуже такий важливий, дуже цікавий, і э, без нього ну, просто ніяк. Хоча от додавався кінна екскурсія Лісами Зембурським, яка виходить, оскільки в проєкті приймає участь наш біотехнологічний університет Харківський, а у них є своя кінностанція. В Лазавеньках, угу. то е, було б невірно теж не зробити такий е, коротенький маршрут е, поруч із тими місцями, де е, Сковорода перебував у 1769 році. Е, тим більше, що там, ну, якби, звісно, що маєтків тих немає, от є тільки там залишки, де вони там могли стояти. Е, але все одно. Е, це просто якесь наваждення там російське, да, що ти працюєш начебто над вивченням сковороди, а потім виявляється, що ще займаєшся там генеалогічним пошуком, і одна із жінок походить саме з цієї місцевості, і ти вже знаєш, що ти можеш додати в описі да, книжки, тому що ну, людям потрібно щось таке значуще, Да? І що предки бачили сковороду, Я думаю, що це потішить сучасників. Ну так, я думаю, що це взагалі все ось так переплетено, так само, як і Сковорода. Він, він же не не є, він не належить чомусь одному. От зараз про художника сказав, я впевнений, що дуже багато людей взагалі не знали про те, що він може з художнім мистецтвом і з образотворчим якось бути пов'язаний. А, а він дійсно всюди десь проникає в наше життя. Я ще Хотів би сказати, що спитати то, вірніше про подальшу долю. Ось ми зараз маємо це, і це вже довершений проєкт, чи він буде мати якийсь розвиток? Ну, це, по-перше, треба до організації запитувати, яка. А як вам хотілося б? Ну, не знаю, я не бачу поки що е, такої теми, яка б продовжила саме як «Сковородинівський путівник, тому що, в принципі, маєтків, е, в яких бував «Сковорода», на території Харківської області багато. І вони сюди ж всі не війшли. Так. Ті ж бабаї, Щербініних там е, в. Потім, якщо брати гусинка, там, і, е, ну, це взагалі як графство, там, цей маєток Розальон Сашальських. Е, так що хоча б ці вже напрямки вони е, теж цікаві. Е, ну, Бабаї, я розумію, що, е, мабуть, ми не дочекаємось, поки влада почне е, реставрувати будинок. Хоча я наголошую, що він ніяк не пов'язаний зі сковородою. Тому що там навіть написано на е е дошці е меморіальній, що в цій садибі перебував Сковорода, але не в цьому будинку. Е але все одно е це родина Щербініних, е вона дуже цікава для Слобожанщини, для Харкова. Е я думаю, що там е декілька е якби представників родини. Вони можуть представляти інтерес для майбутнього. І просто у нас не так багато класичних маєтків, які б ну, залишились на сьогоднішній день. Тому, звісно, Бабаї і гусинка це може бути окремим продовженням, От, тому що Бабаї це Бані там, так чи інакше, недалеко від Харкова, і в Бобаях служив його один із любимих учнів, от, який походив із якби, села Жихаря. От. Цікаво, що да? Яков Правицький. Цікаво, що теж як я займався дослідженням родини, яка носила прізвище Попович. Ну, якщо ми поринемо в історію XVIII століття, це прізвище отримували люди, які виходили з родини священників, але не, вже не служили. Тобто так? від, тобто від Попавного не, недухов, вже вони були стану. І от виявляється, що це Яков Правицький цій жіночці, якби буде родичем дальнім. Тобто по головній там лінії от, були два брати, і значить у Якова цього правицького племінник, оцей Попович. І от це теж, до речі, як так чи інакше, має якби, продовження, так, як ви кажете, цих досліджень, тому що цій жінці воно вже неабияк цікаво. Вона обов'язково, як якось зміниться ситуація, там ближче до нашої перемоги, то вона захоче приїхати там, ти ж дівчата, які живуть в цих бабаях, От і Сковорода Крок, да, які там стежку Сковороди Кавороди організували. Їм теж буде цікаво поспілкувати з цією жінкою, вона, може, чимось їм допоможе, тому що ну, від влади, я там думаю, очікувати чогось не варто. І таким чином, от от вам і продовження. Ну, за Гусинку, на жаль, що ж, спочатку більшовики там все понищили. Потім цей момент пов'язаний вже з Другою світовою війною, зараз ще війна сучасна наклалась. і Єдине, що там в Топоніміці дуже багато моментів, потім є такі глухі місця, де щось повинно залишитись, або просто там перелік цих же кринич, криниць, да? які існують до сьогоднішнього дня. В дуже класні міста, або такі стежки протоптані, натоптані там століттями, можна сказати. Так що продовження може бути. Не обов'язково я можу це робити. Тобто, це можуть бути інші дослідники, але тема маєтків де бував сковорода, для нашого регіону вона важлива, і взагалі тема маєтків це така якась наша така історія, яка мені здається навмисно применшувалася знову ж таки в совєтські часи. А сьогодні, коли ми шукаємо, відкриваємо для себе знову і знову ці якісь і коріння і якісь моменти для самовизначення себе сьогоднішніх, а воно мені здається з історією так і має працювати щоб сьогодні, і погляд в майбутнє обов'язково. Хочу сказати, що це дуже ємкий проєкт. Тут на останній сторінці величезна кількість людей, яким, яким потрібно подякувати, дістанете собі книгу і тоді е, почитаєте. Але е, скажу також, що ця історія, можливо, когось особливо хотіли б. Відзначити серед цього дуже шановного переліку, але я хочу сказати, що заявником проєкту була геоархітектурна мистецька експедиція, і цей проєкт було здійснено за підтримки. Українського культурного фонду і е, е, на завершення, е, якщо дозволите, скажу і побажаю нам всім бути звірками гострими і е, шукати свого сковороду, і той, той зв'язок з ним він нам дійсно допоможе так. Як ми зрозуміли, допомагає Андрію Парамонову, який сьогодні представляє цей проєкт і книгу, яка має назву Сковородинівський путівник українськими маєтками. Якщо вам є щось додати, то будь ласка, дякую за розмову. Завжди приємно. Побувати про центри накипіло. Наша перша з вами розмова. Да, Ви ми... виявилися доволі балакучим, <рес> <рес> так що мені сподобалось. Дякую і вам. Дякую, що були з нами. Якщо є якісь питання у присутніх, то будь ласка, якщо немає питань, тоді ми завершимо. Ще раз дякую Андрію Пармонову за сьогоднішню презентацію. І хай сковорода допомагає вам жити саме нині, саме сьогодні. Дякую. Так no.